і я пишаюся тобою, мій герою. Але хочеться кричати в самоті від болю, бо немов лебідка я розбита на кровавім полі. Та серденько кровоточить і розривається надвоє від страшної звістки, що тебе немає. Там, на тому полі, ти лежиш у крові. Згадую наше з тобою життя, якою щасливою була сім'я. Як Криму з тобою дім ми будували, біля дому дерево разом саджали. Діток ми з тобою в Бога попросили і щасливо сина з донькою ростили. Думки ми й не мали, що біда прийде, ворог по-звірячому дім наш забере. Все, що будували, разом нажили, так все й залишили, з дому ми пішли. Не змогли б ми жити з ворогом у хаті, бо ми українці, кров у нас козацька. Повернулась я з тобою до рідного краю, де своє життя прожив ти, цінував державу. Бо для тебе Україна – це друга сім'я, і за неї був готовий віддати життя. Почали відновляти батьківську хату, посадили знову дерев ми багато. Потихеньку наживали, діточок навчали, щоб країну, нашу неньку, також цінували. Сина ти навчив на гітарі грати, донечку волосся в косу заплітати. Часто ми чекали тебе із війни, як були щасливі, коли відпустку повернувся ти. Їздили на море, всі відпочивали, життю ми раділи, мріяли, кохали. Але знову біда прийшла в Україну. Ворог підло підступив і розбудив країну. Від свисту ракет, вибуху снарядів, все навколо руйнувалось, люди помирали, воїни також наші помирали. У страшному пеклі життя віддавали. Я молила Бога, щоб тебе беріг, щоб все закінчилось, в бою переміг і додому повернувся живим та здоровим. І усі разом ми обійнялись, посміхнулись знову. Повернулись додому, лиш труніти, люби, і вже тої посмішки більше в нас не буде, бо страшна та звістка і до нас прийшла. Та без тебе, рідний, залишилась я. Мій коханий Вова, рідний чоловік, ці нелегкі долі буду йти вперід. Як завжди казав ти, зайчиня моє, маєш бути сильна, я прошу тебе. Обіцяю, любий, буду сильна я, але з болем в серці проживу життя.